Олена Федоренко – лікарка-невропатолог з Маріуполя, третій місяць працює в Хмельницькому приватному медзакладі. У подібному, каже, працювала з 13-го року в Маріуполі та мала багато пацієнтів. Із свого міста, розповідає, її родині вдалося виїхати на початку окупації російськими військами. Був свій будинок, коли ми виїжджали, він був цілий, але залишатися там не можна було, тому що були страшні обстріли. Заїхав російський БТР. І ми бігом поховалися, поховали машини і вирішили з самого ранку наступного дня виїжджати. За її словами, цю роботу знайшла сама, не звертаючись до центру зайнятості. Просто йшла по медичних центрах, де я бачила по дорозі, заходила, питала, залишала свої дані, свій номер телефону і так знайшла роботу. Я просто собі поставила мету і мені потрібна робота, я її шукала, я її знайшла. Не всі внутрішньопереміщені українці могли звернутися по допомогу в центр зайнятості, каже директор обласного центру Сергій Черешня, оскільки не могли офіційно розірвати трудові угоди на тимчасово окупованих територіях або в зоні активних бойових дій. Якщо 3,5 тисячі у нас були їх на обліку, а всього-навсього 1600 там зареєстровано як офіційний безробітний. За його словами, законодавство змінилося. Достатньо людині прийти в центр зайнятості, написати заяву, що вона там для внутрішньопереміщених осіб, на території яких, де вони проживали, ведуться військові дії. Ми стараємося по своїх каналах шукати роботодавця. Якщо не виходить, то просто інформуємо пенсійний, податковий. Ця людина на другий день після написання заяви вважається законодавством звільнена з тої роботи. За кожну працевлаштовану внутрішню переміщену особу роботодавці отримують від держави компенсацію. Директор медзакладу Борис Полагнюк каже, це 6,5 тисяч гривень протягом 2 місяців. За його словами, Олена Федоренко, яка працює на півставки, отримує 10 тисяч гривень у місяць. В майбутньому, каже, планують перевести її на повну ставку з окладом 20 тисяч гривень, як це обумовлено рішенням Кабміну. І взяли лікарку на роботу не через державні компенсації. На 90% це те, що ми хотіли допомогти лікарю, вважаючи її сімейний стан. Одна дитина 12 років, друга старша дочка вагітна, яка має народжувати дитинку. І вони переїхали в Хмельницький. І ту допомогу, яку гарантує держава для тимчасово переселених осіб, вона абсолютно недостатня для того, щоб могти жити і забезпечувати і себе, і свою сім'ю. Сергій Черешня каже, за неповних 4 місяці, відколи діє постанова уряду, державні компенсації в області отримали 217 роботодавців, які взяли на роботу 297 переселенців. Водночас, каже, пропозиції роботодавців про вакансії зараз зменшилися на 60%. Світлана Пробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.